першому західному, і ми розпочинаємо «Фактор влади». Про підсумки тижні, що минає, дивіться уже за мить. Гірники копалень «Львіввугілля», які страйкували через заборговані зарплати, повернулись до роботи. Усі шахти відновили діяльність в повному обсязі. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці голова Незалежної профспілки гірників України Михайло Волинець. Цього тижня в межах договору з компанією ДТЕК на рахунки підприємства надійшли 80 мільйонів гривень. Це передоплата за вугільну продукцію, йдеться в повідомленні. Гроші скерували на виплату зарплат, відтак шахтарі припинили страйк. Нагадаю, 7 червня працівники з перших двох копалень Львівщини через борги відмовились спускатись під землю. За декілька днів полишили роботу вуглярі всіх шести шахт і перекрили трасу міжнародного значення, що веде до пункту пропуску Рава-Руська-Гребени. Наразі з гірниками практично розрахувались за квітень. За словами Ростислава Замлинського, аби врегулювати ситуацію, до шахтарів вирушили представники профільного міністерства. Є певні питання, прибули представники Міністерства палива і енергетики, де треба обговорити робочі речі, де потрібно проговорити питання з керівництвом діючим. Вже поступило 95 мільйонів гривень коштів ще вчора, які вже виплачені на рахунки. Але це є все ситуативні речі. І потрібно буде вирішувати ці питання з шахтарями. І наболілі питання. Це майже 8 тисяч працівників. Про рішення Конституційного суду, про зустрічі з іноземними делегаціями та про досягнення львівських учнів – далі у «Факторі влади» традиційних 240 секунд від Володимира Гірняка та Ростислава Замлинського. Ви знаєте, найважливішою подією, яка відбулася не тільки на Львівщині, а в державі, це, напевно, все ж таки є рішення Конституційного суду, згідно яким все ж таки вибори у парламент достроково відбудуться 21 липня. І, безумовно, цей фактор впливає на всі сфери життя, тобто всі політики, бо обласна рада – це політичний орган, готується до виборів. Це, напевно, перша подія. А друга подія, напевно, яка відбулася саме цього тижня. І вона частково, скажімо так, наслідком свою мала своїм, і в тому числі рішення Конституційного суду, це засідання дорожньої комісії. Завжди дорожня комісія засідала, яка має повноваження розподіляти дороги у Львівській області. В межах обласної програми цього року це було в межах 343 мільйонів гривень. Завжди ці питання дуже детально пропрацьовувалися, я є профільним заступником по цьому питанню. Ну, хочу сказати, що я перелік доріг побачив в день перед комісією. В день перед комісією, тобто тільки в середу офіційний лист зайшов від обласної державної адміністрації на комісію, і в четвер ці питання були вже розглянуті на комісії. Я мав певні застереження стосовно цього питання. Я вважав, що ці питання треба значно детальніше пропрацювати. На жаль, до мене не дослухались. В межах можливості будемо на цей процес впливати. І наскільки я знаю, виконуючи обов'язки голови обласної ради вже направив відповідний лист і дав доручення мені розібратися як профільному заступнику відповідним комісіям Львівської обласної ради. Впродовж цього тижня найважливішими подіями, я вважаю, це речі, які були скеровані на міжнародну співпрацю. Ми мали численну делегацію з Китайської Народної Республіки, де були в складі делегації і підприємці, і офіційні урядові особи, а також люди, пов'язані з мистецтвом і з культурою. Говорили про розвиток між нашими країнами, між нашими регіонами, оскільки Львівщина має укладені дві угоди про партнерство з двома провінціями Китайської Народної Республіки, і, власне, проговорювали конкретними речами, якими будемо займатися впродовж цього року і ще на наступний рік. Також відвідала нашу Львівщину делегація з Південної Кореї. Ми також проговорювали питання, пов'язані з економічним розвитком, власне, проведення міжнародного економічного форуму, тур-експо запросили, відповідно, відвідати туроператорів. Дуже важливо, що з Львівщини вже 30 абітурієнтів склали зовнішнє незалежне оцінювання з відміткою 200 і більше балів. Це говорить про те, що Львівщина надалі тримає високу марку в підготовці наших дітей до, власне, середньої освіти, до поступлення далі в, відповідно, вищі учбові заклади. Дуже важлива подія відбуватиметься в неділю. Це Пикуличі біля Перемишля, Республіка Польща, численна делегація з Львівщини, з Івано-Франківської області, а також з Тернопільської, їде вшановувати загиблих воїнів української галицької армії, які боролися за нашу українську землю. Тому я, користуючись нагодою, хто має можливість, о 9 ранку за місцевим часом або о 10 годині за українським часом в неділю відбудеться відповідна служба Божа в церкві, а потім урочиста хода вулицями міста Перемишля, на цвинтар в Пикуличі, де ми будемо вшановувати пам'ять наших воїнів. Хто має можливість, я запрошую прийняти участь в таких, я вважаю, історичний момент і повинні пам'ятати про своїх героїв і, звісно, про героїв сучасності.
Гамарджоба у Львові відкрили почесне консульство Грузії. Представництво братньої країни віднині працює на вулиці Гребінки, 8. Почесним консулом Грузії в Україні став Ярослав Музичко. Раніше він очолював управління міжнародного співробітництва при Львівській облдержадміністрації. Представник Грузії уже планує укріплювати економічні зв'язки та розвивати туристичну галузь. Душа грузина – це вино і добра їжа, а також гарна пісня і гостре висловлювання. Якщо ми поєднаємо нашу галицьку кухню і грузинську кухню, я думаю, вийде прекрасний мікс, і на цьому ґрунті ми теж будемо співпрацювати. Нагадаю, у нашому місті є 20 дипломатичних представництв, 3 з них – генеральні консульства та ще 17 – почесні. Про розвиток українських Карпат у сферах туризму, бізнесу, культури і навіть гастрономії дискутуватимуть на форумі місцевого розвитку, який триватиме у Трускавці з 25 по 27 червня. Понад 400 учасників від представників карпатських громад до вищого керівництва держави шукатимуть відповіді на найскладніші питання стосовно майбутнього карпатського регіону. Тож, організатори форуму зустрілись із журналістами і розповіли про особливості цьогорічної програми. Форум місцевого розвитку відбуватиметься вже вчетверте. Говоритимуть тут про карпатський прорив. Українські та іноземні експерти шукатимуть дієві шляхи розв'язання найгостріших проблем регіону. Ми шукаємо найкращі вирішення і в сфері власне карпатської економіки, і в сфері різностороннього партнерства, і в сфері тих інструментів, які вже на сьогодні працюють в Карпатах. Ми хочемо, щоб наші Карпати ставали кращими. Виконавча директорка Асоціації Єврорегіон Карпати Україна Галина Литвин каже, на гостей чекатиме низка фахових дискусій, зокрема і економічного спрямування. Як розвивати місцеве підприємництво, налагоджувати співпрацю між владою, бізнесом та громадою, як залучати ресурси для розвитку малого і середнього бізнесу. Про це та чимало іншого дізнаєтесь на форумі місцевого розвитку. Схід і захід разом – це гасло не втрачає зміст. Втілімо у програмі «Змінюємо країну разом». Учні, студенти, викладачі та діячі культури із Луганщини та Львівщини приїжджають в гості одне до одного, спілкуються, обмінюються досвідом. Переможців конкурсу освітніх, культурних і медійних обмінів визначили цього тижня. Серед них і телерадіокомпанія «Перший західний». Більше дивіться у сюжеті. Це школярі з Луганщини. Торік під час екскурсії Львовом на чудопотязі знайомились зі своїми однолітками з Галичини. Гуляли містом і посадили понад 8 тисяч дубів. Цього року на конкурсі «Змінимо країну разом» перемогу здобуло майже 20 таких освітніх ініціатив. Найбільш активна в нас Бродівщина. І це природньо, тому що вони налагодили цю співпрацю чуть-чуть швидше. І вони вже і без наших конкурсів проєктів, вони обмінюються, передають досвід, спілкуються, їздять один до одного в гості і роблять спільні заходи. З обласного бюджету на такі проекти виділять понад 600 тисяч гривень. У номінації освітніх ініціатив переміг і Львівський ліцей імені Героїв Крут. Зі своїми луганськими побратимами наші ліцеїсти зустрінуться вже не вперше. Ліцеїсти Луганського ліцею побували в нас, наші ліцеїсти могли побути там. З другої сторони, змінимо країну разом, а з іншої сторони, захистимо країну разом. Обмін ліцеїстам, обмін викладачами, обмін командирами тільки сприятиме підготовці їх до захисту України. Об'єднуватимуть країну і медійники. 12 журналістів з Львівської області вирушать у пошуках правди на Луганщину. Перемогу у конкурсі медійних обмінів здобула і телерадіокомпанія «Перший західний». Ми подаємося не вперше і не вперше виграємо. Минулого року ми робили фільм про культурні і освітні обміни, а цього року ми виграли і подали, ініціювали свій проект «Львівщина, Луганщина. Діалог заради України». Журналісти «Першого західного» обміняються з колегами зі Сватового своїми відеосюжетами, а луганські журналісти натомість покажуть нашим телеглядачам життя на лінії фронту. Адмініструватиме проекти Асоціація органів місцевого самоврядування «Єврорегіон Карпати Україна». Їхня мета незмінна – об'єднати Україну. Коли ми проводимо такі конкурси, ми дійсно створюємо можливість для того, щоб люди спілкувалися разом, відчували себе громадянами єдиної країни і не вірили, а найголовніше руйнували ті міфи про те, що нібито ми є різними. Ми є мешканцями одної єдиної держави країни. Цьогоріч переможцями стали 5 медійних, 12 культурних і 15 освітніх проєктів. На Львівщині та Луганщині їх впроваджуватимуть водночас. Це був останній матеріал випуску. Я дякую вам за увагу і залишайтесь на Першому західному.